Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D вітає. Ми зараз знаходимося в Іспанії, містечко Пальма де Гандія. Як вам вже підказує назва, це неподалік від Гандії. Точніше, це одна з її частин. Зараз у нас є цікава квартира для вас. Більш детально подивимось. Що ми маємо? У нас квартира 100 метрів квадратних. Всього за 79 тисяч 900 євро. І що ми маємо в квартирі? Власне, високі стелі ви бачите, ремонт в принципі охайний, але трішки застарілий, тому я щось змінив би для себе. А в квартирі у нас є балкон. У нас є балкон. Ось такий вид на вулицю. До речі, це центральна вулиця. В квартирі у нас є все-таки 4 спальні кімнати, 2 ванні кімнати. Все більш детально зараз роздивимось, все покажу. Так, поряд знаходиться спальня. Простору більше, ніж достатньо. Як на мене, освіжити меблі в плані викинути старе, поставити нове, і буде супер варіант. Тепер поїхали далі. Ванна кімната перша. Ось так виглядає. Душова, повноцінна ванна. Тобто все необхідне є. І місця теж достатньо. Кухня. Ось ви бачите. Кухня теж досить простора. В принципі, ремонт акуратний, охайний, чистенький. Тому, якщо під здачу, то, можливо, навіть нічого не треба робити. З кухні у нас є вихід в патіо. Тут виведена вода, каналізація. Додатковий простір, який можна корисно використовувати в квартирі. Ідемо далі. Наступна ванна, вона вже більша. Дивіться, скільки тут місця. Ось. Що хочу сказати. До Гандії на авто всього кілька хвилин до центру доїхати. Тобто прив'язуватись конкретно до центру міста не потрібно, тому що все поряд. Тут в Іспанії, в принципі, ніхто не переживає за те, де він мешкає. Тому що в кожному містечку є свої привілегії, є свої якісь цікаві місця. І, власне, доїхати з одного міста до іншого, навіть за справами, не є проблемою. Ще одна спальня, вона трішки менша, ви її побачили. І перед цим була ще одна. Я якось заговорився. Власне, ось, показую знову. Так. І четверта спальня, вона також дуже велика. Ось стільки місця у нас є, ви бачите. До речі, побачив, що практично в кожній кімнаті стоїть кондиціонер. Тому нагадую вам, друзі, 100 метрів квадратних і всього за 79 тисяч 900 євро. Чекаємо на вас. Нашого будинку і зараз подивимося, що у нас на вулиці. А, власне, ось цей будинок. Some of 4-3, the man's gunning for me, blue and white, me walk too.